нещодавно Владка ситуація, що вирішили відстрілювати. Да, да, безпритульна собака. Да. Ваша саме думка з приводу цього? Наша думка, ми піднялися і ми проти цього, і ми вимагаємо зупинити це свавілля. Це свавілля чиновників, тому що африканська чума ніякого відношення до собак і котів вона не має. Тому що неї хворіють тільки свині, а люди можуть так само бути носіями. Переносчиками вони не будуть, тому що ні коти, ні собаки, ні люди. Да, носіями. Ми також всі живемо в цій зоні ризику, як то кажуть. Так, ну давайте візьмемо сірники, всіх нас винищимо і все, розумієте? Вони просто давно, наша влада, наші чиновники давно вже хотіли їх знищити. Але ми їм поперек горла були, наша громадська організація. Ми просили притулки, ходили вже скільки років, просимо притулки. Нам ніхто нічого не допомагає, не дає, в них немає коштів. На все інше в них є для себе кошти, на це в них нема коштів. Тепер, коли така стала ситуація, вони під цей шумок вирішили знищити тварин. Але ж вибачте мене, при чому тут собаки? Ми останнє віддаємо, останнє. Ми самі не доїдаємо, ми дітей втіляємо. Вони тільки собак зібралися? Котів і собак. Всі безпритульні? Да, а як вони будуть вирішувати? Є якісь там... Справа в тому, що як за їхньою, як вони, по їхніх словах, вони кажуть, що вони хочуть зробити вилов, когось із Харкова там запросити якусь організацію, зробити вилов і зробити їм евтаназію. Але ніхто цього робити не буде, це ясно. От зараз, навіть зараз, кажуть, що чути постріли десь вже на околиці. Да. Це вже котрий день триває? Ну, це вже три. Я дізналася це в п'ятницю, по-моєму. Я дізналася, це Матюшенко Олексій Володимирович, наш голова держадміністрації, виклав це повідомлення. Да, і мені передзвонили і сказали. Скажіть, ще так кажуть, що власники свиней, сіл, які поруч знаходяться, вже почали просто вбивати своїх тварин, даби вони... Я цього не чула, ви знаєте, я такого не чула, мене просто душа болить. Да, люди зараз, я не знаю, люди втратили зараз доброту. Доброту втратили і милосердя. Ну, не всі. Але не всі. От розумієте, ті, що втратили доброту і милосердя, це наші чиновники. Ми хочемо до них достукатися, ми говоримо, це не пов'язуйте одне до одного. У нас є інструкція. Але ж яка інструкція? Я розумію, це якби тварини ті, ми всі там. А ми птахів всі там вони не збираються, тільки котиці? Вони, мабуть, травлять і птахів, тому що я чула такі чутки по місту. У нас дуже багато цих, я не знаю, за яких птахів ви кажете, але голуби помирають. Ну, дикі, які взагалі. Голуби помирають. Дуже їх багато сидять, ото це, а потім їх тобто є, немає. Тобто, що їх також да, да. Ну, це, я які так ви далі бачите вигоду ситуацію? Звертатись, що ми робити? Ми просили притулок. Вони сказали, дайте нам якийсь ангар, дайте нам що-небудь, ми будемо займатися цим. Але не винищуйте тварин. Тварини ні в чому не винні, вони і так обіжені долею. От. Я розумію, що їм воно... Нас заступник міського голови сказав, що я їх сам буду стріляти. А скажіть, на сьогоднішній момент, скільки грошей виділяється на от це убійство? На убійство? Я не знаю, скільки вони, але в них у плані заходах написані мисливські ці, як їх, організації, мисливські організації, хто буде це проводить, то яка ж це евтаназія. Ну, харківська організація, це ж наверняка теж гроші, вони ж безплатно не приїжджають. Ну, мабуть, але ви розумієте, ніхто не приїде з Харкова. Кулі також не дешево вартують, якщо не розумієте, дешево. З Харкова ніхто не приїде, не буде їм тут... Ну, і вони, це ясно, що вони вже... Мабуть, як місцеві до цього ставляться взагалі? Можна я докажу? Вони вже задіяли оці мисливські організації. Оце вам і все, весь доказ, розумієте? І вже чули люди, що десь є постріли. Як взагалі місцеві за своїх тварин? Місцеві? Ну, як вам зірвався сказати? Зірвався свою тканю з двора. Так, да, да, і котів не прив'яжеш, розумієте? Місцеві багато хто. Кого я запрошувала до нас на... Ми вчора у нас був пікет під адміністрацією з плакатами, все. Люди, як возмущаються, люди
хвилюються. Так, це російське слово. Не знаю. Але той на роботі, той там, той там, той там. Але люди, мені одна вчора сказала, каже, так їм же ж за це і очі, власники, люди і очі повицарапують. Але ж я не знаю. Просто ми, нас мало. Ну ми в тільняшках. Можливо, будуть сидіти і боятись. Можливо. Тобто зараз вихід один, це щоб влада вам надала якийсь ангар, і далі ви своїми силами вже, так, ми, навіть та, не та, та, прохаючи про кошти. Так, в нас таке, як то кажуть, я не знаю, як це сказати, в нас таке не прохання і вимога, потреба. Ми вимагаємо, щоб тварин не вбивали. Ми в них останню душу свою душу вкладаємо, останні гроші, останні копійки. От, якщо їм вони не подобаються, пожалуйста, хай вони нам, будь ласка, зроблять якийсь ангар, якийсь притулок, ми будемо їх доглядати. Але тих тварин, що зараз у нас, так як вони кажуть, безпритульні, кожний десь, вони живуть в якихось будинках, ну, в п'ятиповерхівках, там їх люди доглядають, в кожної тварини є доглядальник. Скажіть, за цей час, скільки взагалі відчумує свиней вже загинуло? Я вам не можу сказати. Я мені, знаєте, свиня є свиня, а тварин мені дуже шкода, тому що вони ні в чому не винні. Безпритульних тварин? Безпритульних? Та ну я б не сказала, що там їх. У вас не дуже велике місто. У нас невеличке місто, я б не сказала, що їх. Просто це людський фактор. Я говорила, що вони не падають із неба, і як град, да, як дощ. Це все людський фактор, це все роблять люди. Це на людській совісті. Тож, при чому тварини? Тобто, перш за все, це не любов влади до тварин. Через да, це вони не любов влади до тварин. Вони тільки про себе думають, вони егоїсти. Представтесь повністю, пожалуйста. Я член громадської організації по захисту прав тварин. Врятуйте наші душі. Павлюченко Світлана, поетеса з міста Гадяч. Спасибо. Так, у мене чоловік загинув на війні під Іловайськом. Хлопці там, ви розумієте, саме що обідно, що хлопці отак, там, ходячи поміж життям і смертю самі, вони їх рятують, вони отак їх тримають, скільки фотографій, скільки був ось сюжету ТСН, як їх переправляли сюди поранених і тут лікують волонтери, це наші хлопці, наші солдати. Я говорила нашій владі вчора на засіданні. Повчіться отам, от у них. Що ви, якби ви їм в очі дивилися, коли вони там самі, ходячи між життям і смертю, їх рятують, а ви тут їх знищуєте? Я цього не розумію. Це просто треба мати, не знаю, нелюдську душу, мабуть, щоб таке робити.